Відповідно до встановлених МОЗ критеріїв оптимізації мережі медичних закладів почалося створення так званих госпітальних округів. З розрахунку один на одну чи кілька адміністративно-територіальних одиниць чисельністю населення від 150 до 350 тисяч осіб. Мова про реформування медицини в Україні йде ще з 2014 року. Тоді передбачалося утворення 5 госпітальних округів. За словами депутатів Виноградівської районної ради, до них надійшла інформація про виключення Виноградівського району з переліку центрів госпітальних округів. Є у нас така інформація, що округи будуть створені тільки в 4 районах, тобто Виноградівський район звідси виключений. Тому вони вирішили звернутися до Кабінету міністрів України з пропозицією створення госпітального округу в місті Виноградів. За словами голови РДА, лікарня та місто відповідають усім необхідним критеріям. На користь нас грають всі цифри. Це, по-перше, і наявність кадрів. По-друге, матеріальна база, приміщення корпуса є готові, утеплені. Гемодіалізне відділення, плюс додався хоспіс. У місті Берегово з таким розвитком подій не погоджуються. Згідно з цими планами, у населеному пункті залишаються поліклініка та надаватимуть лише швидку допомогу. А з амбулаторним лікуванням доведеться їхати до Виноградова. Незгідні почали збір підписів за створення госпітального округу у місті Берегово. Центри госпітальних округів обирали, виходячи з того, в якій адміністративній одиниці проживає більше населення. На користь Виноградова той факт, що в районі близько 120 тисяч осіб, в Берегівському лише 77. Ми єдина лікарня у районного рівня лікарня, яка має сертифікат європейського зразка на обслуговування. У Берегові також непогана матеріально-технічна база. Тут є медичний коледж, облпсихлікарня та нові корпуси, один у стадії завершення, зведені за сприяння Угорщини. Розподілом госпітальних округів стурбовані й жителі гірських районів Закарпаття. Арахівська лікарня обслуговує до 92 тисяч населення. За словами голови районної адміністрації, районна лікарня – одна з найкращих в області. Ми переживаємо за те, щоб госпітальний округ був розташований у нас в місті Рахів. Чому? Я хочу пояснити, що Рахівщина – це гірський населений пункт. Віддаленість окремих населених пунктів становить 35, 40, 50 кілометрів від райцентру. А ви можете собі уявити, якщо на прикладі, що буде госпітальний округ в місті Тячів. Це буде більше 110 кілометрів до округу. Матеріально-технічну базу тут цілком достатня, щоб заклад став центром госпітального округу. Окрім того, в районі є ще 5 міських лікарень. У Великому Бичкові, Ясінях, Богдані, Кобилецькій Поляні та Верхньому Водяному. Я розумію рівнинні населені, рівнинні райони, де треба пройти жінці 2 кілометри. І 2 кілометри пройти по таких горах. Ну, є різниця, є різниця. Я думаю, що це центральні органи влади мають врахувати при визначенні госпітальних округів на нашій території. А у Тячівська лікарня обслуговує майже 180 тисяч людей. Це жителі Тячева, а також сіл та селищ району. Щодня у Тячівській райлікарні приймають не один десяток пацієнтів та роблять принаймні 5-6 планових хірургічних втручань, плюс операції ургентні. Всього в закладі 22 відділення, в тому числі допоміжні. Також є кілька операційних. На думку головного лікаря, Тячівський район цілком може стати госпітальним округом. Враховуючи, що це саме великий сільський район на Україні, в Закарпатській області, в якому проживає 175 тисяч населення. Враховуючи плече евакуації хворих, зверталися відповідно і депутати обласної ради, депутати районної ради, громадськість, щоб був на базі Тячівської районної лікарні в місті Тячів створений по госпітальному такий округ. Порядок створення госпітальних округів уряд затвердив ще 30 листопада 2016 року. На думку МОЗ, прийняття цього рішення дозволить забезпечити своєчасний доступ населення до послуг вторинної медичної допомоги належної якості, оптимізувати ресурси закладів охорони здоров'я, підвищити ефективність використання бюджетних коштів. Слід зазначити, що при їх створенні мають бути враховані і норми часової доступності медичної допомоги. До центру округу відстань з найвіддаленішої точки повинна бути не більше 60 кілометрів або тривати не більше години. Основне, що зараз турбує населення, громадськість, у тому, що як буде розподілено, як будуть створені ці госпітальні округи. Якщо брати місцевість Рельєф, гірська, яка розділяє нас з Рахівським районом, таке плече евакуації, доставки, якщо буде створено те, що було попередньо в Рахові,
або, скажімо, для Рахова в Тячеві, воно не зможе забезпечувати ці нормативи. Рахівський і Тячівський район розділяють високогір'я, високі гори. Поки що дорога, навіть з напрямку Ущорна Дубового не прокладено. Через гори тунелів немає. Обласні державні адміністрації повинні надати Міністерству охорони здоров'я свої пропозиції щодо складу та меж округів. Однак Закарпаття поки цього не зробило. Такі населені пункти, як Руська Мокра, Лопухово, то вони знаходяться, саме віддалений населений пункт знаходиться на відстані 80 кілометрів. Як можна практично транспортувати хворого з Руської, Німецької Мокри або з присілків села Лопухового до Рахова? Враховуючи, що плече евакуації складає 140-150 кілометрів, яку патологію ургентну невідкладно можна транспортувати на такий відстань? Жителі району також обома руками за те, щоб Тячівський район став окремим госпітальним округом. У мене 15, до Рахова буде 65. Є різниця, то ми ще по це, а якщо другий з Лопуха, то буде кілометром 180. І так нам далеко доїжджати, а не ще у Рахів. Далеко, звісно, дороги погані доїжджати, а як ночі маленьке, мало внучок приступ, і вночі треба їхати. Переважна частина жителів Рахівського та Тячівського районів проживають у населених пунктах, що мають гірський статус. До віддалених сіл нерідко відсутнє якісне сполучення. Народний депутат України Василь Петьовка направив депутатське звернення на адресу голови Закарпатської ОДА Геннадія Москаля, у якому йдеться. Прошу врахувати особливості цих гірських районів при формуванні складу та меж госпітальних округів, а також внести пропозицію щодо створення двох таких округів із центрами в місті Тячів та місті Рахів. Відповідно до постанови Кабміну, саме обласні державні адміністрації зобов'язані подати Міністерству охорони здоров'я України пропозиції щодо затвердження переліку та складу госпітальних округів. Звернувся народний депутат і до виконуючої обов'язки міністра охорони здоров'я України Уляни Супрун з проханням при розробці Міністерством охорони здоров'я проекту нормативно-правового акту щодо затвердження переліку та складу госпітальних округів передбачити у ньому створення округів з центрами у Тячеві та Рахові. І вже у середу під час наради з головними лікарями центральних районних лікарень та начальниками відділів охорони здоров'я області голова ОДА Геннадій Москаль повідомив про те, що створювати госпітальні округи на Закарпатті поки не будуть. Я запросив всіх головних лікарів від обласних, районних, дільничих лікарень і тому подібне. І питаю, це щось дасть Закарпаттю? Вони кажуть, як мертвому кадилу. Нічого не дасть. Без фінансових влияння, механічна заміна. За нинішніх обставин, коли реформа проводиться без фінансування, створювати госпітальні округи недоцільно. Така реформа мала би передбачати покращення медичного оснащення, як мінімум, та будівництво нових лікарень. А на це в держбюджеті коштів ніяких не передбачено. Ми порахували від сільських рад до обласного бюджету. У нас нехватка на оплату працівників, бюджетників і енергоносіїв 500 мільйонів, з півмільярд. Значить, з чого це виникло? Мінімальна зарплата 3200, плюс доплата лікарям 50%, плюс доплата вчителям 30%, плюс подорожання. Де шукати? От я сьогодні сижу день і ніч, думаю, не як створювати госпітальний округ, а де знайти, щоб ми закінчили рік, щоб кожному в грудні ми виплатили зарплату. Інше, через особливості рельєфу і територіально-адміністративний устрій неможливо створити госпітальні округи з багатопрофільними лікарнями інтенсивного лікування. Крім того, механізм створення госпітальних округів Міністерством охорони здоров'я не розроблений. Нормативних актів також немає. Україна не готова до цього. Пішло збурення по Закарпатті. Почали збирати сесії районних рад, сільських рад, селищних. Тот хоче лишити там, тот хоче в себе. Тобто ми не можемо з нашим рельєфом за годину закрити, наприклад, всю Тячівську лікарню, відкрити Рахівську. Ми туди за 60 минут не довеземо. Значить, друге, має бути тільки 60 кілометрів у радіусі. У нас не може такого бути. Люди не хочуть кудись їхати. Ну що ми закриємо в Берегові,
збунтується, тобто буде радіти виноградів. Закриємо виноградів, буде радіти берегу. Область получить додаткові якісь негативні емоції, яких просто можна уникнути. Я прийняв таке рішення. Я за нього несу політичну відповідальність перед вищим керівництвом держави. Губернатор Закарпаття повідомив, що наразі такого подання вносити не буде.